16:00 на годиннику. Ви дивитеся денне, випустили в Зіних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, найоперативніша та найактуальніша інформація на цей час. Актуальні питання малозахищених верст населення Миколаївщини обговорили під час брифінгу в обласному департаменті соціального захисту. Також під час спілкування з журналістами співробітники соцзахисту нагадали про доцільність оформлення субсидій. Однією з наймасштабніших програм соціальної допомоги є субсидія, до оформлення якої миколаївці чомусь підходять з побоюванням. На сьогоднішній день, з 2015 року, значно спрощується механізм призначення субсидій. Останній законодавчий акт, який прийнятий у вересні цього року, теж вніс такі корективи до призначення субсидій. В Миколаївській області з 430 тисяч домогосподарств державною допомогою скористались лише трохи більше 150 тисяч. Хочу нагадати, що є два види субсидій. Це субсидія на житлово-комунальні послуги, яка надається безготівково, і субсидія на призначення на надання придбання твердого палива і скрапленого газу, яка призначається один раз на рік і надається в готівковій формі. Через скрутне економічне становище в країні соціальної допомоги потребує дедалі більше людей. Система соціального захисту населення працює дуже напружено і з великою кількістю людей, які приходять до нас. Ми рахували, якщо порахувати всіх, хто приходить до органів соціального захисту населення, ця кількість людей складає більше 550 тисяч громадян. Протягом цього року працівники соціального захисту проводили роботу в сфері зайнятості населення, створення нових робочих місць та допомоги малозабезпеченим сім'ям. А в осінньо-зимовий період особливої уваги потребують бездомні. І в цьому році теж ми відкриваємо, вже відкриті 281 пункт обігріву, де є запаси продуктів харчування, теплого одягу, де можна допомогти людям. Таких пунктів збору і видачі одягу і взуття в області у нас біля 209 пунктів. Цього року на реалізацію різноманітних програм соціального захисту населення виділено понад мільярд гривень. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З метою відточення майстерності, підвищення рівня готовності до реагування на пожежі та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту, на базі санаторію Дубки відбулися гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Подробиці далі у сюжеті. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки під час експлуатації побутового приладу, в приміщенні викладацької на другому поверсі головного корпусу виникла пожежа. Шановні працівники та гості, адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Утворилося щільне задимлення в коридорах другого поверху та приміщенні горища. Існувала реальна загроза для здоров'я дітей та педагогічного персоналу, а також збільшення площі горіння. Згідно з першою відною, у суміжних приміщеннях залишилося 4 пострадавших, яких було евакуйовано особовим складом 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. На першочерговому етапі було відпрацьовано дії адміністрації об'єкту, перевірено правильність та своєчасність вжиття заходів по оповіщенню відповідних служб, евакуації дітей та гасіння пожежі первинними засобами. Друге відділення третьої частини, друге відділення другої частини, як поняли? Вас поняли. Оперативно-рятувальними підрозділами проведено заходи по локалізації та ліквідації пожежі, захисту суміжних приміщень, де існувала загроза розповсюдження вогню. Крім того, за задумом навчання, на момент прибуття перших підрозділів на другому поверсі, відрізаними від шляхів евакуації залишалися діти та обслуговуючий персонал. Рятувальниками проведено розвідку та евакуацію постраждалих та недопущено їх травмування. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Умовну пожежу площею 50 метрів квадратних було ліквідовано. На навчання було задіяно 9 одиниць спеціальної техніки та 36 чоловік особового складу.
Миколаївський обласний дитячий туберкульозний санаторій «Дубки» є одним із навчально-оздоровчих закладів, який розташований у Інгульському районі міста. Тут обстежують, лікують, виховують та навчають маленьких пацієнтів, підтримують їх сили та здоров'я, зміцнюють імунітет. В денний час в головному корпусі може перебувати до 330 осіб, а в нічний – понад 200, серед яких діти різного віку та обслуговуючий персонал. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про профілактичну роботу ДСНСівців. В рамках проведення місячника знань правил життєдіяльності рятувальники зустрілися з учнями спеціальної загальноосвітньої школи. На початку заходу діти переглянули невеличкий фільм про Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Дізналися про основні завдання, які виконують співробітники служби порятунку 101. Познайомившись поближче з професією пожежного рятувальника, діти отримали нагоду дізнатися, побачити на власні очі та навіть приміряти на себе бойовий одяг співробітників ДСНС. Гості розповіли учням про пожежі, причини їх виникнення, показали первинні засоби пожежогасіння – вогнегасники, розповіли про їх різновиди та правила безпечної експлуатації. Нагадали про основні правила поведінки, сумлінне виконання яких стане запорукою безпечного майбутнього, та побажали, щоб в їхнє життя ніколи не увійшло лихо. Ми дуже вдячні представникам служби порятунку за таку цікаву лекцію, за змістовний матеріал і за те, що вони відгукнулися на наше запрошення. А діти пообіцяли, що завжди поводитимуться обачно та пам'ятатимуть правила безпечної поведінки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ювілейний 135-й день народження відзначила Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова. Святкові заходи розпочались з серйозної справи науково-практичної конференції. Під час наукової конференції підбили підсумки роботи бібліотеки за всі 135 років існування, обговорили значення книги в сучасному світі. Нові технології – це замечательно, але книга, вона зараз в наше время становится роскошью, во-первых, по цене, а во-вторых, потому что ее не так много, к сожалению, в нашей жизни. И вот мы как раз то место, которое дает возможность общения с книгой, настоящей книгой. Незважаючи на те, що ми живемо у світі новітніх технологій, користувачі бібліотеки запевняють, без паперової книжки все-таки не обійтись. Я зараз іщу матеріал для своєї магістерської роботи. От скільки набрала. Просто в інтернеті немає доступу до багатьох матеріалів, які можна знайти в бібліотеці. Під час урочистої частини лунали музикальні номери, привітання та найприємніше – нагородження кращих працівників бібліотеки грамотами від Міністерства культури, облдержадміністрації, обласної ради та міського голови. Також на свято з привітаннями завітали гості з різних областей країни. Завжди приємно приїхати в бібліотеку, де є друзі, де є гарна робота і де працюють справжні професіонали. Я хочу побажати, щоб бібліотека завжди залишалася на високому рівні, щоб її знову-таки підтримувала влада. Час, коли знання є дуже важливим таким чинником для підйому країни, роль бібліотек, вона дуже має відігравати таку значущу роль. Незважаючи на свій солідний вік, бібліотека Гмирьова розвивається і йде в ногу з часом. Наразі книгосховище оснащено сучасною технікою – комп'ютерами, інтерактивними дошками та електронними книгами. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На малій сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії – дебютна вистава молодого режисера Віталія Маркітана. Чим вирішив вразити глядачів постановник, в чому особливість його роботи і які сподівання у глядачів далі у випуску? За півгодини до початку дійства глядачі поспішають зайняти свої місця та переглянути прем'єру нового режисера українського театру Віталія Маркітана. Останній заінтригував, починаючи з афіши. Такое загадочное название «Синий заяц». Вот я, мы всегда ходим в театр на новинки какие-то, и нам понравилось само название. Почему бы и нет? Приятный вечер в театре. Ну, наверное, будет смешно, весело. Ну, вот приятной компании, так что ожидания самые хорошие. Віталій Маркітан, режисер-постановник спектаклю, почав свою роботу в театрі як актор. За 3 роки вирішив спробувати себе в режисурі і вступив до Харківського університету мистецтв імені Івана Котляревського. Мій рідний театр дав мені можливість, так сказати, дебютувати на малій сцені цим спектаклем, за що йому безконечно благодарен. Дякую, ще також хотілося б сказати моїм актерам, дуже душевна, весела, така легка робота вийшла.
Я сподіваюся, що таке ж настроєння буде і у зрителя. Віталій помітно нервує, адже детективна агенція «Синій заяць» – його дипломна робота. Фінал спектакля, рішення фіналу, воно прийшло вже на парах, на фінальних, коли ми вже майже закінчували роботу, прийшло нове інтересне рішення. Я сподіваюся, що воно подобається зрителю. Це лірична комедія про чоловіка і жінку та їх стосунки. У постановці беруть участь лише два актори. Я ніколи в житті не стріляла. Ми теж не стріляємо. Так у вас що, даже оружия нет? Да нет, есть оружие, нет повода его применять. Понятно, не умеете, жаль. Поціновувачі театрального мистецтва матимуть змогу насолодитися романтичною комедією «Детективна агенція «Синій заяць»» впродовж усього театрального сезону на малій сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій культурній ноті ми завершуємо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Більше новин дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі, тоді побачимось.